Люди, котрі 80 років тому опинились на межі життя та смерті, шукали будь-які шанси на спасіння. Володимир Чередниченко й досі пам'ятає, чим його бабуся рятувала своїх 6 дітей. Бабуся в нас пережила голод, а дідусь, прадідусь мій не пережив голод. У 33-му році він теж помер від голоду. Їли конину дохлу, їли коня, кінь здох, їли здохлого коня, їли бабушка. Це так розповідала мені. От, збирали вони мерзлу картоплю у полі, так виживали. От. Ну, діти залишилися живі, всіх дітей вони спасли. Сквер жертв Голодомору прийшли ті, хто втратив рідних на початку 30-х років минулого століття. І дорослі, і малі запалили лампадки. На постамент разом з квітами поклали колоски. Дітям треба постійно говорити про історію, напоминати те, що було в історії України, як було в Україні в Совєтському Союзі. І діти повинні знати о всіх трагедіях і радостях. Традиційну участь у жалобному заході взяли представники опозиції. Олександр Лисенко переконаний, Голодомор – це не лише історія українського народу, це незагоєна рана, що пронизує пам'ять поколінь. Ми стоїмо сьогодні на цьому майданчику заради наших дітей, заради нашого майбутнього, щоб такого ніколи більше не було, щоб влада побачила, що неможливо робити злочин проти людей. Батьківщина вклоняється перед тими, хто вижив в той складний час. Батьківщина вклоняється перед пам'яттю людей, які загинули, перед дітьми. День пам'яті жертв Голодомору в обласному центрі продовжився поминальним богослужінням та хвилиною мовчання. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ.